Прикрасити великоднє дерево надії паперовими писанками з побажаннями українським захисникам пропонують відвідувачам працівники Хмельницького комунального басейну центру Плоскирів. Організаторка культурно-дозвіллєвої роботи Ольга Шевцова розповідає, першого ж дня оголошення акції відвідувачі і працівники завішали пасхальне дерево святковими листівками. Для цього потрібно прийти, принести свою крашенку або писанку, або ж, якщо такої немає, заповнити шаблон листівки з побажанням миру та надії, так і повісити на наше великоднє дерево. По закінченню акції ми усі листівочки передамо нашим військовим, пораненим, які знаходяться на лікуванні у закладах охорони здоров'я. Заступниця завідувача басейну Тетяна Біда каже, заклад відновив роботу після місяця простою і зараз щодня сюди приходять плавати до 120 дорослих і дітей. За її словами, це вдвічі менше, ніж до повномасштабного нападу Росії на Україну. Зараз ми працюємо не на повну потужність, тому що трохи скорочені години роботи басейну, але відвідувачі поступово до нас повертаються. Хмельничанин Олександр відновив тренування з плавання одразу, як басейн відновив свою роботу. Каже, займається плаванням 20 років тричі на тиждень. Саме краще вид спорту, де нема травматизму. За його словами, коли басейн був зачинений, заміняв плавання іншими тренуваннями. Бігом, велосипедом, спортзалом. Олександр розповідає, заняття часто вимушені переривати через повітряну тривогу. Тоді, каже, плавці ховаються в укриття. Коли повітряна тривога нас виселяє з басейну. А часом буває, приходиш і годину чекаєш. Тетяна Біда каже, на заняття з плавання ходять більше приїжджі. За її словами, вимушені переселенці – 60% всіх відвідувачів. І умови занять для всіх однакові. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.